Війна наша йде з нелюдами. Ми не можемо називати цих істот чимось іншим, ніж нелюди, або гельмінти, або терористи. Інакше їх назвати не можна. І ось чому. Состав семьи. Жена Наталья, сыновья Михаил и Александр, Сколько возраст детей? 16-11 лет. Они в школу ходят? Да, Ваше звание? подполковник, Должность? заместитель командира полка, Чего? Какого полка? авиационного полка, Сколько в составе полков примерно самолетов? 24. Третья больница, Мариуполь. Роддом. Людей подоставали завалом. Скажите, пожалуйста, если у вас есть дети, почему вы уничтожаете украинских детей? Чем они вам навредили? Я жду ответ. Я не уничтожал, я выполнял приказ и работал по координатам. Я не уничтожал, я выполнял приказ и работал по координатам. Роддом. Авиация сработала по роддому. Вот россияне. Скажите, пожалуйста, если у вас есть дети, почему вы уничтожаете украинских детей? Чем они вам навредили? Я жду ответ. Я не уничтожал, я выполнял приказ и работал по координатам. Я не уничтожал, я выполнял приказ и работал по координатам. Я не вбивав українських дітей, я виконував наказ і працював по координатах. Це, знову ж таки, історія про те, що і як окрема населення мандавошок, так і кожна мандавошка поодинці, вони не готові визнавати свою провину, і у будь-якому випадку, які б звинувачення на їхню адресу не звучали, які б злочини вони не скоювали, вони будуть заперечувати це до кінця. Якщо читати зараз росіянські прес-релізи всяких Марій Захарових і грустних лошаді Сергіїв Лаврових, я можу сказати, що кожен реліз є абсолютною протилежністю до того, що насправді робить Російська Федерація, і нас у цьому перевернутому кривому дзеркалі завжди звинувачують у всіх злочинах Рососісії. Те ж саме відбувається у випадку з пілотом, який скидав ракети, бомби на Харків, і його затримали. І більше того, він, знаючи, що всі розуміють, хто він, знаючи, що всі розуміють, що він робив, перекладає з себе відповідальність і говорить про те, що він не вбивав українських дітей в жодному разі, він просто виконував наказ. А виконувати наказ – це ж не злочин. Мало ли який там наказ. Знову ж таки, я не читала Конституцію Рососісії, тому що це абсолютно беззмістовний предмет. Мені здається, його немає сенсу читати, бо там нічого розумного не написано, а якщо і написано, то всього все одно не дотримується. Але мені здається, що там мала бути якась теза про те, що злочинні накази виконувати, ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази, як це є у нашій Конституції. Але, як ви бачите, навіть якщо якась така історія існує десь там, можливо, вони десь колись про неї чули, але вони виконують абсолютно залюбки злочинні накази, знаючи, що їх за це не здожене відповідальність, і тому будь-які вбивства, будь-які злочини проти нас, проти будь-який геноцид, який проти нас влаштовують, вони називають це виконуванням наказу і роботі по координатах. Але, на щастя, завдяки отаким от гельмінтам у нас є ширша інформація стосовно того, хто видавав ці накази, і, зокрема, прозвучало ім'я Маковецького. Кто давал приказ бомбить мирные города? Командующий генерал Маковецкий, Полностью генерала Маковецкого данные. Олег Владимирович. Он непосредственно вам давал координаты. Он прислал координаты работы. То есть генерал Маковецкий непосредственно давал координаты для бомбардировки. Работы, да.
І я так уявляю, що коли дійде справа до допитів генерала Маковецького, а я вірю в те, що зрештою дійде, і коли дійде справа до допитів якихось вищих чинів у Гаазі, то всі вони будуть говорити, що вони виконували приказ, працювали по координатам, і воно вообще як-то все само случилось. Це тільки підкреслює паразитарність всієї системи і рівень паразитарності цих людей, цих нелюдей, які існують у світі, де ти ні за що не відповідаєш. Ти завжди можеш скинути свої дії, відповідальність за свої дії на когось іншого. Ти завжди можеш відштовхнути її такою собі чарівною паличкою того, що ти просто маленька людина, від якої нічого не залежить, і тобі треба було просто виконувати свій функціонал. Хоча від будь-якої маленької людини залежить дуже багато, і мені здається, за останні 12 днів українці показали, що кожен українець може змінити ситуацію кардинально. Одним вчинком, однією розмовою, відеозаписом, свідченням про щось, вдалим постом, хорошою піснею, класним ефіром. Одна людина змінює дуже багато. Ми маємо справу з населенням Путіна, яке не вірить взагалі в свою значимість, не вірить в свою, я не знаю, що вони суб'єкт, не вірять взагалі ні в що, не можуть бути особистостями, не здатні брати за себе відповідальність, але вся ця зомба-херня лізе на наші землі і вбиває нас безжально.